Я не люблю туризму в чистому вигляді. Не люблю ходити в юрмі. Найбільше враження викликає, що зовсім не показне. Скажімо, ключі, що стирчать ззовні майже всіх дверей на Мальті. Чи розвішана білизна на даху житлового будинку в самому центрі старого міста в Єрусалимі. Маєтки, сорочки, шкарпетки на тлі храму гроба Господнього. Бо в цьому є деталі. Ті ключі в дверях, та білизна, запах кави, двоє хлопчиків на віслючку перед храмом чаші, профіль Богородиці на корі дерева в Гециманському саду, людське життя на тлі життя людства. Ти батнда, патила да бада, ба ти батнда, патила да бада.